Ще до сходу сонця підрозділи бригади шикуються у бойові порядки. Їх завдання – зупинити наступ умовного противника, що вторгнувся на територію нашої держави. Висунувшись у заданий район та зайнявши рубежі оборони, сили мотопіхотної бригади викликають підтримку авіації. Умовного противника зупинено. Отже, час переходити до контрнаступу. Розрахунки протитанкової артилерії на передньому краї забезпечили надійну підтримку нашій піхоті та бронетехніці, а вертольоти армійської авіації здійснили прикриття з повітря. Шквальним вогнем з усіх засобів ураження уявного ворога вдається відтіснити, але агресор готує нові несподіванки. Всі мішеневі поля, які були підготовлені, накриті, вони були зроблені силами іншої військової частини. Бригада не приймала участь в накритті цих мішеневих полів. І зарані вони не знали, де вони знаходяться, але дії їхньої розвідки були досить впевнені, і вони вчасно виявляли і вражали умовного противника. Я, як керівник, цей етап навчання, наступ бригади сходу, оцінюю на добре. Ці навчання – наймасштабніші для з'єднання за останні 3 роки, які особовий склад здебільшого проводив на сході країни, захищаючи українські села та міста від російської агресії. В кадровому складі бригади за цей час відбулось чимало змін, тож перед поверненням на передову виникла необхідність бойового злагодження усіх підрозділів. При розробці сценарію навчань командування військ оперативного командування «Південь» використовувало реальний досвід проведення АТО. Бригада вийшла на відновлення боєздатності. Було багато від них, які давав особисто керівник навчання. Це генерал-лейтенант Грищенко, який безпосередньо приймав участь в зоні проведення антитерористичної операції в складі командира 72-ї бригади. Одним з найвідповідальніших випробувань для особового складу з'єднання стало форсування водної перешкоди, за яку відступив противник. На практиці у нас це перший досвід подолання водної переправи. Залучались передані підрозділи. Організація взаємодії потребує значних зусиль між собою зв'язати всіх, організувати одночасно вихід і техніки, і плаваючих транспортерів. Першими на протилежний берег відправились розвідники, забезпечивши прикриття основних сил. Усі елементи було відпрацьовано з максимальним маскуванням, яке організували військові інженери. Діставши суходолу, танки та піхота відбили контратаку умовного ворога, що причаївся на сусідній висоті. Далі рішучим наступом, остаточно здолавши противника, наші військові завершили виконання бригадою завдань. Бойове злагодження бригади досягло своєї мети. А ці навчання, як фінальні випробування підготовки військ, не тільки дали змогу відновити боєздатність усіх підрозділів бригади, а й покращили навички закріпленого за з'єднанням мобрезерву. Тепер військові готуються зайняти рубежі на сході країни в ході проведення операції об'єднаних сил.